Чого чекати українським підприємцям у 2018 році? Податкові та контрольні нововведення під ялинку вже стали сумною традицією і зазвичай посилюють тиск на малий та середній бізнес. Про стосунки держави у вигляді фіскальної служби та підприємців поговоримо в прямому ефірі з гостями програми «Гаряча лінія» – директором Миколаївського тепловозоремонтного заводу В'ячеславом Сімченком та заступником начальника головного управління ДФС у Миколаївській області Дмитром Прокоф'євим. Всі усталі постійних змінень в законодавстві і бізнес, і налогова. Тобто, повірте, це теж для нас теж некомфортно. Старик Рузвельт коли-то сказав, що неправильно завищені налоги, вони приводять к пустуючим заводам, заброшеним фермам і толпам безробітних, блуждаючих граждан. Вівторок, 21 листопада, 19:35.